А ось від них залежить частота сумських зупинок. Працівники комунального підприємства «Сумижилкомсервіс» щоранку виходять у рейд містом, аби навести лад на зупинках та очистити урни. Де і як часто прибирають комунальники – дивіться у сюжеті. Щодня з 4-ї години ранку працівники підприємства «Сумижилкомсервіс» приступають до роботи, аби ранок сумчан починався із чистих зупинок. Наше підприємство виконує комунальне замовлення по прибиранню зупинок і урн по місту Суми. Ну, але зупинки ми прибираємо тільки в Копаківському районі, урни по всьому місту, де вони розставлені. Це 121 зупинка і 222 урни. Виконують комунальне замовлення з початку року за графіком, аби не оминути увагою жодну зупинку. Згідно фінансування, 5 разів на місяць виконується прибирання зупинок. В зимовий час це виконується по мірі випадання снігу, в літній час це виконується 5 разів на місяць. Сумчани вже оцінили роботу комунальників. Кажуть, навіть досить пожвавлені зупинки відтепер тримають у чистоті. Остановка дуже удобна. Її перенесли з газончика ближче к трасі. Маршрутки останавливаються дуже удобно. Коли дощ, накриття, постояв, вскочив швидко тролейбус, маршрутка. Дуже чистенько стало. Дякую, хто вбирає цю остановку. Ну, спасибо меру за то, что беспокоится за удобство населения города. Ну, раньше эта остановка была не ухожена, много было мусора. Сейчас каждое утро здесь работники коммунального предприятия, не знаю, конечно, какого, им отдельное спасибо, убирают эту остановку. Приятно подойти к чистой остановочке, сесть и уехать в своем направлении. Ніна Коломієць, Олександр Олексієнко. Новини СТС.